Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Черговий чорний день для Одеси. Зранку 15 березня бойовики РФ підступно вдарили балістикою по місту. Сили оборони Півдня України повідомили, пуск здійснили з тимчасово окупованого Криму ракетами «Іскандер-М». Внаслідок ракетної атаки відомо про більше 70 постраждалих та 16 загиблих. Детальніше про ворожу атаку дізнавались наші кореспонденти на місці події. Розбиті автівки швидкої допомоги та служби ДСНС, закривавлені узбіччя. На вулицях лежать тіла загиблих, життя яких в одну мить перервали бойовики РФ. Ворог підступно вдарив балістикою по Одесі, випустивши з тимчасово окупованого Криму ракети «Іскандер-М». Рятувальники оперативно прибули ліквідовувати пожежу та розбирати завали. Я не верю! Власне, така тактика ворогом застосовується постійно, і в нашій зоні відповідальності ми можемо зазначити неодноразове фіксування таких випадків, коли під час роботи відповідних служб на місцях прильотів відбувались повторні удари або артилерією, якщо ми говоримо про прифронтові регіони, або навіть ракетні удари і повторні сигнали тривоги лунали, коли відбувалися атаки і на більш віддалені регіони, якщо говорити, наприклад, про Миколаївщину. На Одещині також дуже часто під час початку роботи рятувальних служб їм доводиться переходити в укриття у зв'язку з сигналом повторної тривоги. Наразі відомо про 16 загиблих. Серед жертв постраждалих є також медики і рятувальники, які прибули на місце першого удару надавати постраждалим допомогу. ДСНС України втрачали вже багато рятувальників. На жаль, це наші побратими. Це ми всі одна родина ДСНС. Ми дуже болюче це сприймаємо. Але коли сьогодні на наших очах ми бачили і загиблого, і поранених, одного дуже важкому стані забирали медики. Звичайно, це дуже важко сприймається, тому що це наші рідні, з ким ми працюємо пліч-опліч. І от буквально зараз, коли була ліквідація пожежі і був знову повітряна тривога, ну ми працюємо на місці, ми такі самі люди, нам страшно. І коли я промовила про те, що мені страшно, 4 рятувальники стали з 4 сторін і сказали, ми тебе оберігаємо, працюй. Важко. Майже 75 людей постраждало внаслідок ворожого обстрілу. Всім їм надається необхідна медична допомога. Позвали всі бригади, які у нас є. Я підтримую на правильному. Щонайменше 10 приватних будинків зазнали пошкоджень. Так, в результаті ворожого обстрілу постраждав дах будинку Юлії Іванівни. Жінка дивом не постраждала, проте будівля її домівки зазнала значних пошкоджень. Хто там сиділа, читала кросворди, баба розгадувала. Слава Богу, що тільки пішла з чаєм сюди. Чашка чаю наляла і думаю, зараз чайок і кросвордики погадаю. Оце бабахнулася і все, приповзла сюди. Думала, що ж буде бахати, бо що один раз не бахає. А воно тут почало. Боже. Ну, жива. З метою вшанування пам'яті загиблих у зв'язку з трагедією, яка сталася внаслідок ворожої атаки на місто Одесу та призвела до загибелі людей, 16 березня 2024 року оголошено Днем жалоби у місті Одесі. В Одесі знесуть частину будівель, які постраждали від російських атак і не підлягають відновленню. Таке рішення було прийнято на позачерговому засіданні виконкому.
Частину будівлі 9-поверхівки на вулиці Добровольського, яка постраждала від атаки дрону 2 березня, та будівлю на проспекті Шевченка, пошкоджену ворожими обстрілами минулого року, вирішено знести. Таке рішення ухвалено на позачерговому засіданні виконкому Одеської міськради. Планується провести демонтаж тих частин будинків, що не підлягають відновленню, та заходи по відновленню тих частин, що залишились цілими. Як пояснив міський голова Геннадій Труханов, технічні звіти по цим об'єктам вже готові та затверджені обласною комісією ТПНС. За словами міського голови, затвердження технічних звітів також потрібно для отримання компенсації за державною програмою «Є відновлення» або за пошкоджене, або за знищене майно. СБУ затримала ворожого агента, який розвідував місця дислокації та переміщення українських бойових кораблів. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення. За даними силовиків, чоловік пересилав до Росії інформацію про пункти базування та маршрути виходу у відкрите море броньованих артилерійських катерів. Його додатковим завданням було шпигувати за сухопутними підрозділами ЗСУ на узбережжі Чорного моря. Для цього він діяв під прикриттям професії водія-далекобійника, що займається міжрегіональними вантажоперевезеннями. За кермом фури він заїжджав на територію портів для отримання комерційних вантажів і при цьому фіксував геолокацію кораблів ЗСУ. Розвідінформація потрібна була РФ для планування бойових операцій у морській акваторії України. Чоловікові повідомили про підозру у держзраді. Йому загрожує довічне ув'язнення, повідомили у прес-службі СБУ. Намагалися втекти до Молдови. На Одещині за допомогою дрона затримали ухильників. Як з'ясувалося, троє мандрівників заздалегідь подбали про свій маршрут. Для цього скористались пропозицією телеграм-каналу, де за 100 тисяч гривень з кожного отримали онлайн-вказівки з навігації. Троє чоловіків вирішили втекти до сусідньої країни в обхід пунктів пропуску. Для цього вони скористалися послугами телеграм-каналу. За 300 тисяч гривень адміністратор надав ухильникам інструкції щодо незаконного перетину кордону. План всікачів провалився. Їх затримали прикордонники, на трьох порушників склали адмінпротоколи, справи передали до суду, повідомили у прес-службі ДПСУ. Супергерої існують. Вони сьогодні є і серед нас. В першу чергу це люди, які з перших днів повномасштабної війни стоять на захисті нашої держави. До Дня українського добровольця учні 9-го Одеського ліцею мали можливість поспілкуватися з сучасними супергероями. Навчити дітей любити свою батьківщину можна, показуючи їм історію країни, її культуру, традиції та досягнення. Також важливо виховувати в них повагу до людей, які зробили величезний внесок у розвиток країни. Так, на зустріч з учнями 9-го Одеського ліцею завітав військовослужбовець, який багато років тому здобував освіту в стінах цього ліцею, а сьогодні боронить кордони нашої держави. Це прапор нашого дружбу, 22-го механізована. До Дня українського добровольця на зустріч з ліцеїстами також завітали морські прикордонники, які з перших днів повномасштабного вторгнення стали на захист нашої батьківщини. Війна для нас почалась так само, як, мабуть, і для всіх, тільки трошки раніше. У нас вже 23 лютого було оголошено великий збір, всі прибули, ну і почалась наша служба. Вже в ніч ми, так само, як і вся Одеса, почули вибухи, вже було зрозуміло, що почалось повномасштабне вторгнення. Відразу всі кораблі-катери нашого загону вийшли в море, проводилось спостереження надводної обстановки за ухом повітряних цілей, морських. Ну і таким чином ми зустріли також війну. Морські прикордонники не лише розповіли про особливості своєї роботи, а й дали можливість ліцеїстам побути в їхній ролі та відчути себе справжніми героями. Ти будеш дивитися, ти будеш бачити набагато більше, ніж інший хтось. Да. Але, на жаль, захоплення малечі перервав сигнал повітряної тривоги, тож учні були вимушені спуститися в укриття, де продовжили спілкування з морськими прикордонниками. Сьогоднішня зустріч, як на мене, не дуже важлива, тим більше, що ми побачили дітей, діти, які нас розуміють на диво, дуже патріотично налаштовані, гарно виховані. Ну і нам це теж, ну, надає такий поштовх
ми бачимо, куди ми маємо йти, заради кого ми це все робимо, заради кого ми воюємо і виконуємо свої завдання. В часи до ковіда і до повномасштабного вторгнення ліцеїсти нашого ліцею багато разів відвідували перший загін морської охорони, де могли познайомитися з специфікою служби моряка-прикордонника, відвідати катери, кораблі морської охорони. Сьогодні наші друзі завітали до нас для того, щоб передати свій бойовий дух нашим ліцеїстам, для того, щоб розповісти специфіку служби в часи повномасштабного вторгнення, в часи повномасштабної війни, для того, щоб продемонструвати ті речі, які допомагають в службі і дати можливості не тільки почути, але й доторкнутися ліцеїстам до справжньої служби моряка-прикордонника. Коли людина відчуває силу своїх корінь, вона стає більш впевненою у собі та здатною досягти своїх цілей. Виховання молоді в дусі любові до своєї батьківщини також сприяє збереженню та розвитку національних традицій, мови та цінностей, впевнені усі учасники зустрічі. Розпочати реєстрацію у національному мультипредметному тесті 2024. У бажаючих взяти участь є трохи менше місяця, щоб створити особистий кабінет і зареєструватись на тестування. Як це зробити правильно, яким чином буде проходити іспит для українських учнів за кордоном, в ефірі телеканалу «Град» розповів директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов. З 14 березня до 11 квітня триває онлайн-реєстрація на участь у національному мультипредметному тесті. Перший крок, який потрібно зробити випускнику, це сформувати на сайті Українського центру оцінювання якості освіти персональний кабінет, внести свої дані і прикріпити необхідні документи. Обов'язково вказати категорію вашу. У нас дві категорії при реєстрації. Це випускники минулих років і випускник поточного року. Значить, ще раз нагадую, випускник минулих років – це той, хто має свідоцтво про повну загальну середню освіту. Що я раджу зробити? Значить, не забути про те, що ви там, кажеться, відправили і чекаєте, Бог знає чого, а періодично заходити на свій особистий кабінет. Для чого? Справа в тому, що це перший засіб комунікування нас з вами. Бо на тому ж кабінеті буде, по-перше, вказано, чи успішно пройшла реєстрація, чи вам виготовлять сертифікат, чи, може, якісь були виявлені недоліки, неточності, треба виправити помилки. Щоб був час, так? Да, щоб був час це виправити, бо тому що якщо ви захаменетесь, скажімо, 11-го, то, може, буде вже пізно, 11 квітня, пізно робити якісь виправлення. Хоча для тих, хто зареєструвався, виправлення можна робити до 15-го. Цьогоріч тестування буде відбуватися за новою схемою. Три обов'язкових предмети і один на вибір. Мультитест складатиметься з української мови, математики, історії України, а четвертий предмет варто обрати з урахуванням того вишу, до якого планується вступ. Тести з усіх чотирьох предметів відбудуться в один день. На складання одного предмета відводиться 60 хвилин. Тобто необхідно готуватися до того, що іспит в цілому займе більше 4 годин з урахуванням перерв. Да, це майже цілий день, це десь раніше 3-ї години це все не завершиться. Тому ми розуміємо, що це дуже важко для дітей, це стресова ситуація, дуже важка, але ми нічого зробити не можемо, бо ми в першу чергу міркувань безпеки, бо розтягувати це на декілька днів, так один день ми приїхали, відбули на пункті тестування, навіть якщо повітряна тривога, там спустилися в сховище, потім повернулися назад, починаєте роботу з цього місця, де ви припинили роботу. Учні, котрі виїхали з України і знаходяться за кордоном, також зможуть скласти національний мультипредметний тест. Майже всі країни Євросоюзу надаватимуть таку можливість. Зараз вже підтвердили, що готові нам надати і приміщення, і необхідну оргтехніку, майже всі країни Європи, в тому числі і Азербайджан, в тому числі і Туреччина, і маю на увазі всі наші найближчі сусіди – Молдова, Румунія, Польща, Німеччина, Франція, Іспанія – все теж у них будуть пункти тестування. Скільки їх там буде, зараз ми поки сказати не можемо. Принципово є погодження, в тому числі є погодження про створення таких пунктів в Сполучених Штатах Америки і в Канаді.
Національне мультипредметне тестування розпочнеться вже з 14 травня, тож учасникам рекомендують не гаяти час і вже активно готуватися. Найкраще це робити, проходячи демо-варіанти тестів, які вже з'явилися на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти. В Одесі виявили мережу підпільних казино з мільйонними оборотами. Ігрові заклади працювали цілодобово, без вивісок і зовнішньої реклами. Потрапити всередину можна було тільки за попереднім записом по телефону. У листопаді минулого року одеситка і троє її подільників відкрили мережу підпільних казино, які були обладнані комп'ютерами з азартними іграми. Нелегальні гральні зали були розташовані на перших поверхах житлових будинків у центрі міста і працювали без необхідних ліцензій та, відповідно, не сплачували податки. Правоохоронці провели обшуки в клубах і вилучили 70 комп'ютерів, понад 3 мільйони гривень виручки, мобільні телефони та чорнові записи. Фігурантам повідомили про підозру. Слідство триває. Про це повідомили у прес-службі облпрокуратури. В Одеській області затримали наркоторговця, який продавав амфетамін і канабіс. Фігуранту загрожує до 10 років позбавлення волі. Поліцейські викрили жителя Подільська. Він продавав у місті психотропні речовини. Правоохоронці задокументували, як він кілька разів збув амфетамін, обіг якого обмежений. Також під час обшуку в нього вдома знайшли канабіс. Наркозілля з незаконного обігу вилучили. Правопорушнику повідомили про підозру та помістили його під варту. За незаконний обіг наркотиків фігуранту загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Від військової агресії РФ потерпають не тільки мешканці регіонів, тваринний світ, а й усе живе, включаючи водні ресурси країни. За різними оцінками експертів, шкода від впливу військових дій на водні екосистеми складає близько 82 мільярдів доларів. Наразі кореспонденти «Граду» поспілкувалися із фахівцями від окремленого підрозділу Причорноморського центру водних ресурсів та ґрунтів. Останні десятиріччя проблеми збереження водних ресурсів в усьому світі стають все більш актуальними. Негативний вплив від господарської та промислової діяльності людини погіршується ще одним фактором сьогодення – наслідками від бойових дій через повномасштабне вторгнення. Про це до Міжнародного дня дій проти гребель, плотин або Дня захисту річок розповів директор відокремленого підрозділу Причорноморського центру водних ресурсів та ґрунтів Олег Гриб. Цей вплив можна поділити на декілька складових. Перше – це руйнація гідротехнічних споруд, тих же самих гребель, інших гідротехнічних споруд на водних об'єктах. І це призводить відповідно до проблем, пов'язаних з штучними повенями. Яскравим прикладом у нас є Каховська гідроелектростанція і Каховська гребля, яка була після підриву розрушена, і це призвело, це вплинуло в тому числі не лише на водні об'єкти території Херсонської, Миколаївської області, а й Одеської області. Інші суттєві наслідки війни – це забруднення водойм, боєприпасами, військовою технікою, нафтопродуктами та іншими токсичними речовинами, а також шумовий вплив від бойових дій на організми, що живуть у воді чи біля водойм, риб, птахів та інших видів фауни. Ще одним з негативних факторів є пожежі на території водно-болотних угідь. Важливою проблемою є проблема пожеж, які створюються за рахунок військових дій. І оці пожежі, ну, приносять величезних збитків флорі і фауні. За різними оцінками експертів, шкода від впливу військових дій на водні екосистеми складають близько 82 мільярдів доларів. Повертаючись до проблем збереження водних ресурсів у далекій перспективі, науковці приділяють увагу регулюванню кількості плотин на річках та водоймах України. Адже втручання людини в екосистему не кращим чином позначається взагалі на навколишньому середовищі та має свої певні наслідки. Греблі – це штучні споруди, вони важливі з точки зору накопичення води, але в той же час вони змінюють природний стан водних екосистем, річок насамперед. Тому, ну, дуже важливо приділяти увагу обґрунтуванню необхідності гребель. В Одеській області у нас 53 водосховища.
і більше 1100 ставків. Всі вони мають греблі, всі вони мають дамби, і тому для нашої області це є дуже важливе питання. На стан водних ресурсів впливає зміна клімату. За словами експерта, це можна помітити і на прикладі Одеської області. Водність річок зменшується, змінилися об'єми стоку, наповнення річок водою, наявність їх течій і так далі. Об'єм атмосферних опадів чи надходження води до території нашої області менше, ніж витрачається цієї води на ті чи інші заходи. Слід зазначити, що українські науковці тісно співпрацюють з міжнародними організаціями щодо збереження водних ресурсів нашої країни. Вчені шукають баланс між раціональним їх використанням, правильним функціонуванням штучних водойм та утримуванням річок, озер, де створені такі водосховища. Це, в принципі, покладено у сьогоднішню політику, пов'язану з євроінтеграцією. У нас імплементується в нашій країні водна рамкова директива, і основною метою цієї директиви, впровадження імплементації цієї директиви, це є досягнення доброго екологічного стану на водних об'єктах. Як зазначив Олег Гриб, в поточному році відбудуться публічні обговорення планів управління річковими басейнами, а саме для річок Причорноморського регіону. Це стосується водойм, що належать до басейнів Чорного та Азовського морів, включно з річками Криму, а також для річок басейну Нижнього Дунаю на території України. До цих публічних заходів можуть долучитися різні зацікавлені сторони – громадські організації, активні громадяни, а також підприємства та установи, діяльність яких пов'язана з водними ресурсами. Про всі ці та інші новини дня дивіться в наших наступних випусках.